Короче, мужики, всем привет, всем слава Україні. Значить, дивіться, так о, я в кепці, це щоб звертали увагу на мерч. Можливо, він колись буде, думаю, вдягнусь так, щоб виглядати по-воронському. Тема від... У мене ялинка ще стоїть, хлопці, 1 березня, всіх з першим днем весни, до речі, вітаю, скоро початок польових робіт. Все прекрасно, все хорошо, але думка відео не про ялинку, не про роботи. Пам'ятаю, як я починав, скажімо так, цей цикл невеликий, там він був 3 відео майже одне за другим. Але на протязі діяльності каналу відео я знімав періодично, як то кажуть, в контексті інших, вставляв думку, вставляв ідею, і від своїх слів я не відмовлюся ніколи. Але знову ж таки, багато відео зняв я пояснень, чому так, а не інакше, і розповів, дав наступні положення, що стосується японської техніки. Перше, що за 10, 20, 30 років долю його ніхто не може знати, ніхто не може пояснити і сказати, поклавши руку на серце, що з тим трактором відбувалося, в яких умовах експлуатаційних він знаходився, чи були по регламенту здійснені техобслуговування, заміни розхідних матеріалів, чи були в ньому всі моменти в експлуатації передбачені, які з завода зроблені адекватно, що тракторист був адекватний, бо більша частина відсотковому відношенні успіху і надійності, і потім, як то кажуть, в перспективі відсутність поломок. Це залежить від прокладки між кермом і сидінням. Якщо це все не було зроблено адекватно, і того всього ніхто вам не може сказати однозначно, в першу чергу, що стосується старішої техніки, то, вибачте, подумайте 10 разів перед тим, як писати, що я не розбираюся в японській техніці. Я розбираюся в всій техніці на інтуїтивному рівні, тому що в мене до того є поняття. А інтуїтивний рівень який? Це має бути зрозуміло і зрозуміло для більшості людей, що якщо його доля за багато років була невідома, як його гробили чи не гробили, то і ви знати цього не будете. Друга ситуація з запчастинами. 80% всієї техніки, яка є в Україні, запчастини до неї вже давним-давно не виробляються. Якщо ви якимось чудесним способом знайдете можливість її замовити, десь якась фірма займається цим, її ціна буде космічною. Далі, трактування наступне. Якщо хтось вважає, що ви один раз щось там, якусь одну запчастину заміните в тракторі, якому 20 років і більше, і в ньому вже більше нічого не поламається на ту шалену астрономічну суму, яку ви вже заплатили, допустимо так, як багато людей, а цього знову ж таки стверджувати неможливо. Того, що вже один чоловік поміняв одну зірочку, потім другу, третю, п'яту, десяту, потім поміняв всі вали і так далі, йому трактор вийшов. Ремонт в півтори вартості зверху поза ціну самого трактора. Це адекватно? Це неадекватно. Друга ситуація, той, хто вважає, що він знає більше за мене, бо я не їздив на японській техніці. Якщо є один приклад, що трактор не ламається, він, значить, куплений в нормальному магазині, а той магазин, в свою чергу, його взяв за аукціону, де проводять оцінку, де є спеціальна, скажімо так, комісія, яка займається оцінкою трактора, його переглядає і перебирає, де люди адекватні, де люди компетентні. Якщо беруть магазини, які там, Агросвіт був такий магазин, потім був мотохрен якийсь там і так далі, які дуже не тривалий час існували, скажімо так, на ринку мінітехніки України, в Україні, які розпродали японські трактори, які закуплювалися на базах, де вони стояли десятиліттями, само собою, що так само негативно сказується на надійності, на ресурсі тої техніки, під відкритим небом і так далі. За це все сказано в тих відео, які я закріплю в описі до цього відео. Ви їх подивитеся від початку до кінця, не 3 хвилини, не пів хвилини, не 5 хвилин, а хоча б 70% від тривалості загальної відео. Тоді ви зрозумієте, про що йдеться мова.
Але тепер головна тема відео. Це не ціна запчастин, за це все розповідалося, прикладів дуже багато, там ціни шалені. Там ціни доходять до вартості середньостатистичного грімінного китайського міні-трактора в цілому. Там є такі деталі, які коштують поза 2000 доларів, так? Які, як то кажуть, не убезпечують вас їхня заміна, не виключає можливості того, ймовірності, що зламається ще щось інше, ще навіть більш дороге. І знову ж таки, я зробив анонс саме цього відео раніше. А ще 2 тижні перед тим я просто брав телефон, одні херділи, так я мав один вільний день. Я обдзвонював по тракторцях, які коштують до 5000 доларів, в більшості, які є по площадках, я обдзвонював і розпитував за запчастини. І тепер я вам даю відповідь на оцю тезу. Запчастин немає. 90% до коробки і 80% це все розписано в мене. 80% до двигуна. Те, що може вийти з ладу, оскільки вже ресурс його знаходиться на деякій, скажімо так, на деякому наближенні до межі своєї, до того ресурсу. Немає! Auf Wiedersehen. До більших новіших тракторів, до Кубот, яким там 10-15 років там, і так далі, є запчастини. Но їхня ціна поверне вас в шок. І ви не зможете сказати собі, чи комусь, чи хтось вам не може сказати, що ви рік, два, п'ять, десять, сто ще від'їздите. Ви можете від'їздити як 5 років, так і півроку, так і один день. І ви того знати не будете, і ви того доказувати не можете. До тої пори, поки вас не зламається. Ви не зможете сказати, наскільки хватить ще того трактора. Особливо в першу чергу, на що звертаю вашу увагу, якщо він взяти в такому магазині, який його брав хер зна де. Якщо дивитися на такі магазини, як Мотостор, Тотус, і там ще один, не пам'ятаю, ВРМ, здається, там техніка береться за аукціонів, там ще можна сказати. Так, дійсно, вона переглянута, ніхто гімна не привіз, вона ще може одмотати деяку кількість, можливо, хоча б половину того, що вона вже відмотала. Це все прекрасно. За це мова не ведеться. Китайцеві до японця, новому китайцеві до 30-літнього японця, 20-літнього хоча б. Срати, як до Берліна, не до срати. Японська техніка, це шалена техніка, це Мерседес проти Жигуля до китайця. Само собою зрозуміло. Багато, дуже купа переваг по всьому. Японський трактор, во. Дивіться, де брати. Думайте за запчастини. Дивіться закріплені відео, тоді зрозумієте. Хочете побачити, на що здатен 28-сильний японець? Канал Івана Кійка лишаю в описі. Побачите, людина мала поняття до вибору, знала, де брати, розібралася в ньому, перекопалася, все переглянула, тоді купила і зараз експлуатує в таких умовах, які, як то кажуть, цей трактор може витримати. І цей трактор в нього ще буде працювати, як то кажуть, дай йому, Боже, ще здоров'я, стільки прожити. І так воно буде. Але багато є випадків зворотніх. На це прошу звертати вашу увагу, в першу чергу, якщо ви не маєте поняття до тої техніки. Переходимо повільно до теми. Тракторці 14-18 кінських сил, куботіки, ісекі, янмарчики і так далі. Я переглянув десятки, якщо не сотні, відеооглядів, оголошень і так далі. Подивився по зовнішньому стані, подивився по ТТХ. Подивився по тому, яке є, як то кажуть, виробітка деяких елементів шасі, фрези, яка була вчеплена і так далі. І який я зробив висновок в першу чергу, як я знімав відео, як вибирати японця. Також закріплене буде в описі. Обов'язково подивитися це відео, щоб ви собі зрозуміли, про що, куди і як. Берем є кубота якась А17, АС чи АСТ17, якось так. Вона йде з фрезою. Там 1,10 м чи що, чи 1,20 м, я не пам'ятаю. Маса того трактору ця 480 кг самого. Їдемо далі. Зазначена там потужність 17 кінських сил. Добре, тої потужності вистачить, це нормальна потужність, там без питань. Вона, як то кажуть, на ту масу завелика, але, як я вже теж розказав, цього малі японці не летять, а котяться. Знову ж таки, лишу в описі. Ці всі відео однозначно ви мусите переглянути, що вас створилося якесь нормальне уявлення, що ви могли того японця такого, як треба, купити. І такого, як вам треба, і щоб він був такий, як треба, по-людськи. Все.
Остальне все мені дурниці писати. Я вас буду просто слати нахуй, якщо ви будете писати дурне. Переглянути ці відео, сісти, подумати, тоді писати свою думку. Чи я не правий, чи то ви, можливо, не праві. Люди володіють якою то японською технікою, якщо вона в них рік-два получила тягла, не зламалася, вже з нею нічого не буде. Так? Вже вони, як то кажуть, прийшли перевірку, значить все окей. Значить бралися в толкових магазинах, значить бралися в аукціонах, значить японець, ти японі, то японця не кончав. Це логічний висновок, значить воно так і є, все, крапка. Якщо ви берете трактора десь хер зна де, не знати де, тоді вже далі все залежить тільки від того, чи совісно магазин віднісся до покупки імпорту трактора того з Японії і все щось не пов'язано. Переносимося далі, бо я можу так відхиляюся, що просто захопити все зразу. Значить, японець. І вартість тої куботи 4900 доларів з фрезою. Добре, відкидаємо фрезу, хай 4000 доларів. В загальному візьмемо плюс-мінус, все прекрасно, все хорошо. Трактору 21 рік. Раз. Запчастин до нього нема. Два. Загинаємо пальці. Його спектр робіт буде обмежений транспортуванням і фрезою. Можливо, там якимось бором і так далі. Три. Чого? Він легкий. В нього навіска зовсім не трьохточечна, настояща. Так? Щоб він орав одним корпусом, все одно, як не крути, треба навіску буде переробляти. Він підстроєний під фрезу. Так, тобто він вже має обмеження. Чотири. П'ята, дуже-дуже важлива річ, в нього дуже багато крутілок, дуже багато настроєк, які 95% людей не потрібні абсолютно. Абсолютно критично. Так само, всі ці деталі, всі ці крутілки, всі ці органи управління, вони пришиті до комп'ютера. Починаючи з 97-го року, більшість японців мають отаку херню, називається мозги, які там не потрібні, які треба, щоб хтось вміг вшити якусь нову чи замінену запчастину, яка не була з завода. Тобто навіть є однакові дві деталі, так в них різні, як то кажуть, сигнатури, різна сигнатура, там якийсь різний код, різне маркування, там тири-пири тралівалі. Все, вона мусить бути внесена в комп'ютер, щоб комп'ютер її розпізнавав і з нею працював все одночасно. Як я вам так само нагадував, чим більше крутілок речагів управління, особливо електроніки, тим більша ймовірність, що воно наїбнеться. За це треба дуже сильно вам подумати. Чи воно вам потрібне, і чи потім ви дасте раду його відремонтувати. Того, що, як говорить практика, комп'ютер, видаваючи, який видає помилки через несумісне обладнання, якесь підключене, нове, наприклад, може так само неадекватно працювати вже з наявним старим заводським електронним управлінням. Таких випадків є так само немало. Подумайте над тим і не доказуйте мені дурниць, не пишіть хуйні, тоді будемо розмовляти нормально. Я роблю це все для вас, мені не треба вибирати трактора, не треба купляти, я не продаю китайських, мені це все нахуй не всралось. Розумієте? Я говорю прямо, так як воно є. Щоб ви собі розуміли, бо мене багато чого заїло, особливо в коментарях до цих відео. Вони ще до сих пор в трендах про японців, і люди пишуть дурниці. Дивляться 3 хвилини, пишуть хуйню. Подивиться повністю, подивиться це відео, посидите, подумайте, тоді скажуть, ага, так, дійсно воно так. Тому що ви розуміли, якщо вам воно потрібне, ви маєте як то кажуть, діяти на випередження, щоб трактор був не геть старий, кончений і так далі. Моделюємо ситуацію, у вас є оцей трактор за 4900. Він у вас є оце обмежень купа, так? Ви вже не зможете не толком не орати ним, не так далі, на більшу площу він не піде. Хорошо, добре, у вас є якийсь там виноградник, якась малина. Отак вам хватить мототрактора з фрезою. За 2 штуки баксів. Добре, хтось дуже крутий, має купу грошей, ця людина того відео дивитися не буде. Тоді за це мова не ведеться. Ведеться тільки за тих людей, які стоять перед вибором, яких критично, як то кажуть, це ледь не останні гроші. Але вибачте, якщо ви не вмієте вибирати техніку, то японець, якщо він вам попадеться не з того магазину, не з тих рук, він зніме з вас останні труси. Це купою людей підтверджено. Це не мої слова. Заходите, дивитися в Ютубі, багато людей розказують за поломки, так само в мене в блокноті є записано. Які ціни на ремонт, якщо у вас нема тями. Якщо у вас є поняття, він у вас буде перевертати шалені об'єми землі, шаленими плугами, лемкінами і так далі. І того самого Івана Кіка. Посилання на його канал в описі. Дуже рекомендую, хлопець, во. Далі, музика наступна. Якщо у вас нема поняття, знову ж таки, і у вас, як само собою, нема поняття, грубо кажучи, до того японця, нема поняття, треба багато чого буде змінити, якщо ви хочете там орати, тири-пири, тралі-валі. Знову ж таки, по масі треба демодернізовувати, або гратися одним корпусом.
Це вже ви китайський плуг до японського трактора не припасуєте, чи там той самий польський. Китайські, вони більш уніфіковані, вони більше ринку захопили. Так. Зараз нова японська техніка, вона не по карману 99% українських селян. Це старих, будь ласка, хорошо, кому хочеться, в кого є гроші, в кого є поняття. Питань нема, японці, во, але майте кепало. Майте, просто прошу вас, кепало. І знову вернемося до ціни 4900 з фрезою. Це трактор і фреза. Крапка. І це ваша робота. Ну і буксирування, щось там, чогось там. За 4500, 4350 навіть зараз. Шифен 244. Для прикладу. Для прикладу. По скійці, якщо добазариться, 4300 можна взяти. Шифен 244. Трактор, який втричі буде важчий. На 50% потужніший. На відсотків 15% дешевший. І на можливість на все. Абсолютно. Знову ж таки, тепер перейдемо до моменту з ресурсом. Хтось мені каже, звідки ти знаєш, що в нього скручені мотогодини? Це має бути, хлопці, понятно навіть тут. Це дуже в великій кількості, переважній кількості випадків скручені. Того, що як я дивлюся на ту проржавлену фрезу з японського крутого металу, з японської крутої краски, яка проржавлена, навіть якщо він не працював, стояв, вибачте, трактор 21 рік, так, я бачу на ньому купу іржі, і я бачу на ньому мотогодини 1207 мотогодин. У мене є колега, який з весни за півроку накрутив 400 на китайцеві, такому як мій, Кентавр 240 VR, БП. Ну, такий як мій, бо там коробка така. На ремінному мені тракторі китайському. То за 21 рік японець за півроку, а це, то є, йому треба таких, ну, півтора року наїздити, так? Допустимо, вони там зимою не працюють. Хорошо, питань нема. Питань нема. Беремо 9 місяців. Беремо то 9 сюди, 9 сюди. То йому треба, значить, рік і 2 місяці, щоб накрутити мотогодини, той, що накрутив за 21 рік. Ви вірите в це? Я, наприклад, не вірю. Дивлячись на те, яких пиздяк получала та фреза. Дивлячись на ножі, да, вони, типа, ще можуть послужити, але вони вже мають виробітку. Дивлячись на той метал, проржавлений і так далі. Може хтось каже, йому стільки років. Ні, вибачте. Якщо він десь нормально зберігався, ніяка ржа його не візьме. Знаєте, чого вона все в іржі гниле? Чого? По одній простій причині. Ці тракторі валять по коліна в воді і в болоті. Через те в них такий протектор в більшості японців. Так? Бо вони на таких полях, на заплавах, там, де рис і все остальне. Фреза для того потрібна на такому тракторі. І він або садовий там. Ну, але садки, то для них не так переважно. Подумайте логічно, бо він був повністю в воді. І стільки часу. І 1200 мотогодин. Люди, ви подумайте. І зараз позвоню до кума. В нього якийсь рік був сезон майже 600 наваляно. Це два сезони Шифенга за 21 рік. Ви в те вірите? Я, наприклад, в це не вірю, тому що в мене тут во щось є. Вибачте, то нахуй брати того трактора, так, тому японцеві, щоб на ньому поїздити 2 роки чи 3, грубо візьмемо, так, і його продати? Я в це не вірю. Абсолютно ніколи не повірю. Хоч ви повсирайтеся. Є такі питання, але вони з новіших, тим, що 10 років, так. От там 10-й рік, 12, до 15 років. Ці ще можливо, але не 20 плюс років. Ні в якому разі. І ви подумайте, що за ту ціну ви отримуєте просто тракторця малесенько-легесенько, який тільки здатен на фрезу і набори на буксирування. Все, бо він легенький і він слабенький. Порівняно. А тут ви получаєте Шифенга, до якого є всі запчастини, до якого все навісне підходить без проблем, без ніякої модернізації. Він має сильнішу гідравліку, більшу масу загальну, більші можливості загальні, на більші площі розрахований, і він є новий. Не випраний сперволь, нічого. Задумайтеся просто над цим. Я не агітую за чи проти, ви просто маєте собі підібрати трактора. Це, наприклад, і тої Куботи, так? Будь ласка, є гроші новіші, вибираєте. Будь ласка, є магазин толковий, в якому ви впевнені, чи я впевнений. Заходите, заїжджайте, так і так, от мені треба такий-такий трактор. Я знаю, що ви брали на аукціоні, що там тири-пири. І знову ж таки, повторюся, заходите в опис, дивитеся відео про вибір, про те все. Маєте для себе знати, що якщо що, ви маєте знати, де брати запчастини. Критично важливо. Дуже критично важливо.
Бо якщо ви взяли трактора, машину, танка, самольота, я не знаю, що там, НЛО, до якого нема запчастин, і як ви можете спокійно їсти, знаючи, що в будь-який момент може бути все, що завгодно, бо це залізо. Воно просто візьме і стане дубом серед поля, серед дороги, чи в небі, чи в космосі. Ну, неважливо, який це апарат, скажімо так, транспортний засіб. І тоді от нема запчастин, а потім що казати? Я купив трактор, я молодець, а тут як поладити його в мене? Або А, нема грошей, Б, нема запчастин. Або С, і одне, і друге. Це є три букви англійського алфавіту. А, Б, С. Або латинського. Все. Ви маєте вже собі ці критерії розраховувати. Що в більшості своїй ремонт коробки японця, який 1200 мотогодин накрутив за 20 плюс років, і звільніть мене, будь ласка, пробачте мені, моє свавілля, моє невігластво, якщо ви це в лапках, якщо ви так думаєте, що ви знаєте ліпше за мене, за того японця, який на тому японцю працював, за того спекулянта, який його купив, і за того посередника, який обох їх наїбав. Якщо ви ліпше за них знаєте, то просто, чого ви не пішли в президенти, чого ви не зупинили досі війну, чого ви не придумали, як подіти Путіна і всю Росію? Якщо ви такі речі знаєте, то ви вже повинні знати все на світі. От тепер подумайте. Якщо у вас є поняття, як того самого Івана, тоді проблем не буде. Якщо у вас його нема, або якщо ви думаєте собі, уявляєте, що ви щось знаєте краще за когось, то це тільки ваша уява. Треба зробити ось так, щоб вам перестало здаватися, не те, що потрібно. Тому я в першу чергу також хочу звернутися і до магазинів. Якщо ви представляєте трактора за, рахуємо грубо, 5 штук баксів, якщо ви просто сказали, от є трактор, він японець, він з фрезою, він 5 тисяч доларів, і в нього потужність там 17 кінських сил, то це, вибачте, посна хуйня. Що треба сказати? Цей трактор не для горанки, цей трактор не для великої площі. Для цього трактора є такі-такі або нема таких-таких запчастин. Цей трактор дуже вибагливий до розхідних матеріалів. Якусь залупу конську ви туди не поставите, бо він вам скаже, пішов ти нахуй. І п'яте, що головне, до нього треба мати тяму. До того трактора. І вам за 5 тисяч доларів не получиться взяти 5 тисяч доларів назад. Хіба особливо, коли магазини почнуть як 2 на 2 пояснювати, чого 2 на 2 буде 4, не 5, не 3, не 8, не 34, не 41 з половиною і не 25 в кубі. Чого саме так? Чого от є такий трактор, чого його така ціна? В нього є такі-такі переваги, але є такі-такі недоліки. Його така-така ціна, бо він нам обійшовся так-то, так-то. Він для робіт таких-то, таких-то. Він не передбачений. Він Шифенга 244 не замінить там ніяк, ні в якому макарі. Це треба пояснити, що той трактор для тої роботи, но не для тої. Що він зробить те, но не зробить цього. Все. Це треба пояснювати, а не сказати, от є трактор, отакий, такий, от. Між ними, грубо говоря, нема різниці в ціні, от, все. Виберіть, вибирайте собі яку лучше. Чого не говориться, що трактор 500 кг і 1300, це є різні трактори. Чого трактор, до якого, як то кажуть, запчастин може виявитися зеро, нуле, по-німецьки, так. А до китайців валом, і вони дійсно копійчані. Чого не сказати, майте поняття до вибору, там, або ми там брали на аукціон, так само можна сказати, ми ручаємося, там терапіри, в нас якась гарантія, в нас є якісь, знову ж таки, запчастини, якийсь мінімальний сервіс, люди, які компетентні в тих питаннях. Для того це все має робитися, в першу чергу, для клієнта. А робиться все для себе, для них, виходить. І людина, яка не мала поняття, ну, виходить, двойний капкан, план-капкан попадає. Капкан по ціні і капкан по очікуванню. Є таке, колись був такий тренд очікування і реальність. Так. Людина очікує дешо за такі бабки, а реальність виходить зовсім зворотньою. І хто в тому винуват? Людина, яка не знала, чи спекулянт, який наїбав.
не сказав правди, не розказав, не розповів, не пояснив, не поділився досвідом і так далі. То, виходить, я за них ще роблю їхню роботу, хоч вони за те бабоси получають, продають ті трактори, дурять людей, не говорять так, як воно є, не позиціонують того тракторця не то, що от в ціновій категорії політиці, ви бачите, Шефенга 244, якщо взяти, прикласти ще ціну, це Шефенг 354, якщо взяти, докласти тих 600, 500, 600 доларів, допустимо 500. Єбім, та ви не так у бота не до сере по можливостях, так? По роботі на землі. Якщо у вас садочок, ви хочете з комфортом, як дядько, там, тими кнопочками, крутілочками, сигарета в зубах, собі просто на автопілоті їхати, ноги на руля, він сам рахує, все робить, його просто треба завести і включити передачу. А може, навіть того не треба. Він може такого щолкнув, сказав, їдь, роби, а я собі тут холодку посечу, пиво поп'ю. Це тоді да. Тоді питань нема. Виноградник, малинка, ти все. Але, знову ж таки, вернусь до теми мото. Навіть так, навіть так, навіть так. Хір на них, на ті мото. Але вони можуть теж ту роботу зробити. Ви дивитесь на 2-3 циліндри, комусь комфорт. Ну, будьте готові вивалити за якийсь більший комфорт втричі більшу суму. Вдвічі точно. Це вже, кажу, від вас, але не від мене. Я не агітую за японців чи проти них. Я вас агітую, щоб ви були розважливі, благорозумні, мали поняття, не спішили, подумали над тим всім, що я скажу, 10 разів. Подивилися ці відео, запам'ятали раз і назавжди, що дуже треба, особливо при виборі техніки, оце відео теж подивіться, дуже важливо. Це все буде в описі, нагадую. І Іван Кіко буде в описі, 100 разів його згадаю, бо грамотний, розумний чоловік. Він має поняття, він знає, що він говорить, знає, що він робить. На таких людей треба дивитися, на таких людей треба рівнятися. І в них питати поради. Питати, от як ти вибирав трактора, як так вийшло, от чи є запчастини там, так далі, як би ти радив траляля. Те, що от я вам часто говорю, звертайте увагу в першу чергу на те, чи є запчастини. Нема техніки, яка не ламається, і нема тракториста, який все знає, все вміє. Це співставити ці фактори, поломка однозначно буде. Сьогодні, завтра, через рік, неважно, але вона буде. Вам треба буде просто що зробити. Алло, мені треба запчастину. У вас має бути дві штуки. Бабки і наявність тої запчастини. Дальше у вас проблем не буде. Сіли, встали, поставили, зробили, сіли, поїхали далі. Все. Тоді все прекрасно, тоді питань немає. То японець ще відходить, Йосипов дід. Він може іще відходити навіть без поломок. Головне, що ви мали поняття його вибрати. Не забудьте подивитися це відео. Тоді проблем у вас не буде ніяких, бо на японцю дійсно кайф працювати, кайф на ньому робити. Я їздив на японця, я знаю, що то таке. Питань немає. Просто треба, щоб зійшлися зірки, щоб все співпало в вашу користь. І ви до того маєте докласти руку, постаратися, напрягтися. Все це зробити, все, що рекомендую я і багато інших людей, тоді все получите. Заклад успіху ось буде. Просто зразу в моменті, коли ви просто послухайте, що вам кажуть люди, які знають, що вони говорять. От і все. Тому просто перед вибором, от, будь ласка, на противагу тому японцю, ті куботі старі, є новий Шефенг 354. Ніхто не застрахує вас ні від поломки, ні від Шефенга, ні тої куботи, само собою. Але вже якщо щось станеться, то ви вже собі розраховуєте на мізер порівняно до Шефенга по ремонту і на чуть не половину, якщо не більшу половину в деяких випадках, до тої куботи. Наприклад, так, якщо ви помилитеся з магазином і не будете мати достатньо якогось, як то кажуть, поняття до того, як того трактора перед покупкою дуже прискіпливо перевірити, щоб зробити вибір конкретний, остаточний. Щоб ви не вагалися і їхали додому спокійно, знали, що він з'їде з лав'єти і ще й вам обробить не один десятих гектарів без проблем. Послухайте те, що я буду казати на цих відео, що в описі. Подивитеся на Івана, спитайте в нього кілька порад. Тоді у вас багато які питання отримують відповідь. Все. Це конкретно якраз по цьому моменті. А на рахунок спекулянтів у них своя травма черепної коробки і свої таргани, які там давно вже опилися тим тіхлофосом і роблять там просто, не знаю, розгон. Настоящі мітинги. В них нема інтересу вам щось роз'ясняти. Тобто їм посрать, але вони получають бабки, мені не посрать, я за це не получаю нічого. Я вам розповідаю для того, щоб потім
ви мені або позвонили, чи написали подякували, чи там в коментарях, чи там, чи все. Або хоча б не дзвонили. Ну, типа, не то, щоб я не хочу, щоб до мене дзвонили. Просто кажу, щоб мені не було неприємно і на душі паршиво слухати, що в людей вони вивалили велику суму грошей, а в них великі проблеми. І ще більше витрати, і в них нерви, сльози і гори, скажімо так, через то. У мене один чувак взагалі свого буса оце продав, він має виноградника, 200 доларів, дві шестерні до коробки. Трактор 96-й рік. Ну, так, да, класно, типа. Просто по тій технології, іменно такі шестерні, іменно от так, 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 іменно з доставкою, іменно от щось замовлення, іменно треба розчехляти старі станки, знаходити людину, яка вміє, що, типа, чоловік згодився зробити це в Японії знаходиться, він якось добився там. Там з тим Google-переводчиком, там знайшов людей, 200 доларів, це виходить йому робота. Він продає свого буса, щоб відремонтувати трактора. Це вам один з багатьох прикладів. Бо він просто в свій час не передбачив таку можливість. Він колись вважав себе розумнішим за інших. Тепер, як відомо, тепер, хто він такий. Типу, він, ну, впоров дурницю. Тепер він каже, я бачив деякі твої відео, каже, йоп твою мать, де ти був тоді? Кажу, я тоді в школу ходив. Дівчат по сраках бив, як то кажуть, із рогатки лампочки стріляв в школі. Тоді було не до того. А зараз, як то кажуть, я наверстую теж, типу, що, ну, втратив, хоч це не так трохи звучить і неправильно, як то кажуть, сформульовано. Мається на увазі, що от я стараюся, все одно ж далі-далі люди будуть вибирати, купляти техніку, я стараюся, як найбільше інформації подати, щоб в них не було, було менше проблем. Бо у свій час я не дождався ні від кого, нічого. Мені на всі, всіх було наплювати всім. Хоч хто багато знав, він просто спотяжка сміявся надо мною, коли я щось десь в чомусь помилявся. Але зараз я знаю, що не тільки я один такий. І це вже 3 роки продовжується. Гляньте всі мої відео. Бажано більшість по списках відтворення відповіді на важливі питання, механізаторська грамотність. Хто шукає огляди, розноси, так само є списки відтворення, різницю між мото і міні, основна з провідних ідей мого каналу, будь ласка, є список відтворення. Заглядаєте, дивиться, все, по всьому, по всьому, по всьому. І про японців я розказував, і про все-все-все багато часу тому, зараз і в майбутньому ця тема буде розвиватися. Щоб ви мали поняття, є різні трактори, так само, як і різні люди. Є добрий японець старий, є старий японець скончений до ручки. Є японець, який був адекватний, який працював на тому японцю, така тавтологія, в тій Японії, знову ж таки, потрійна тавтологія, в Кубі. А є навпаки, який кончав без масла, без води, без нічого. Бо на тому маслі, яке, як то кажуть, там за 1200 мотогодин, хай вони там уявимо, хоч це неможливо, реальні, воно там не міняне. І таке може бути. І якщо хтось з боку вам скаже, що це правда, то він дебіл. А якщо ви те повторите, то ви дебіл двічі. Якщо ви повірите, що 20 плюс років трактор і 1200 мотогодин, я перепрошую. Такий маразм не повірить ніхто. Трактору, якому 10-15 років, так, він міг кочувати, він міг там, людина могла взяти іншого, десь там щось тим, щось його не влаштувало. Таке ще з горем пополам. Допустимо, 100 годин в рік. Ну, так, терпімо так. Ну, вибачте, за 20 плюс років, типу, це, ну, то нахуй той трактор, щоб він, типа, я більше 50 мотогодин я тільки наїжджую на транспортуванні. Тільки на транспортуванні. Що, мені не треба їздити, мені найдальше до точки, де мені треба щось транспортувати 1.5 кілометра. Ти, йоб твою мать. І я тоді часто туди не їжджу, типа, так. Це, типа, туди і назад. Ну, уявити, за скільки часу я проїжджаю 1.5 кілометра. Для прикладу, знову ж таки, для контрасту інформації. Ви маєте це все дуже добре зрозуміти для себе, в першу чергу. І подивитися на людей, які мають поняття. І послухати людей, які знають, за що вони говорять. Бо я читав з блокнота, вставляв відео і пояснював, що не всі магазини, тільки деякі з них, деяка, на жаль, переважна частина раніше була, а зараз частина. Але є таке. І ніхто не може вам гарантувати, забезпечити вас, убезпечити від того, що ви один з тракторів, які вже в ручку кончені, попаде до вас він. А далі що вам з ним робити? Вже нікого не буде колихати, вже буде всім пасрати. А той, хто хоче з боку вам розказати щось порадити, то ви того дебілом вважаєте. Ви з того насміхаєтеся і кажете, що він говорить щось дурниці. Я вас просто буду слати нахуй, просто, конкретно. Буду писати, пішов ти нахуй, і блокувати. Щоб ви вспіли прочитати до тих придурків, які думають, що вони знають щось лучше. Займіться цим всім. Якщо ви маєте японця і у вас він добре, все прекрасно,
значить, у вас зійшлися зірки. Так? Ви нормально вибрали, ви нормально в магазині купили. І вам попало, що в нормальній японці він був. Всі так не будуть, і всіх так не буде. І по собі казати, що от буде так точно, неможливо. Не буде того. Того, що тракторі всі не нові, ні з одної партії, ні з одного магазину, ні з одного заводу. І в різних людей були. Це якщо вони з одного заводу, от вони нові завезли, тоді ще можна щось сказати, що неможливо, скоріше всього. Як я за свого кажу, з такою коробкою новий трактор отходжує, все прекрасно, получає тягла, все з ним добре. Відео мільйон на каналі з різноманітним навісним, яке здавалося йому абсолютно не під сил. Плуг 2 по 25, що вартує. В чуваків борони 1,30 м, бомети по 300 кг. Типа, ну. А за старі тракторі, які вже були використані, які тут. Маєте мати поняття. Маєте дуже серйозно віднестись до того. Дуже серйозно. Тоді все може бути добре. І попіклуйтеся за наявність запчастин. Уточніть це все. Я уточнив за багато, які тракторці, особливо з таких цін, 4-5 тисяч доларів. 90% нема ніхуя до коробки. Що дуже важливо. Там вона дуже страждає того, що вона дуже сильно получала. З тим валом відбору потужності. Три скорості і так далі. Я там кажу, чувак каже, от є там вал, ага, так, того немає. Я кажу, позиції бачу в наявності. Їх, на жаль, немає, ми забулися на сайті прибрати. Так майже всі сайти. Все. Ну і далі. А от я купив трактора 20 років, я на ньому ще розраховую 20 років пропрацювати, і я взагалі буду спокійно спати і думати, що нічого не зламається? Типа, то про мене нормальні люди скажуть, що мені пора лічитися. Типа, що в мене бардак з головою, типа, що в мене біда. У мене конкретна травма мозку. І я б так само про когось іншого сказав, якби хтось мені сказав, що не новий трактор, за якого я перший раз бачу, я не знаю тої людини і тих умов, в яких він працював, що він пропрацює стільки само. І не знаючи, чи є запчастини, чи ма, кажу, та, бери, все буде прекрасно. А завтра хуяк він став дубом. Людина вивертає кармани, знімає труси. Той трактор вас просто в прямому переносному значенні поставить раком. А тоді питання, типа, будуть до кого? До того, хто вам радив обережно бути, все уточнити, все підготувати фундамент до покупки трактора. Підібрати все. Чи той, хто вам його продав, чи може то вибаран? Типа, ну, тоді треба буде розбиратися. Але розбиратися для таких людей, як я, які вже знають, типа, як воно є. То я вже зараз кажу, баран то будете ви, в першу чергу. Бо ви не послухали, хто вам щось радив збоку, заради вас. Не подумали, а думали, що ви все знаєте, краще за інших. За все. Не маючи досвіду, не маючи поняття. Я людей, японоводів, знаю дуже багато. Китаєводів знаю ще більше. Досвіду мене з тракторами дуже багато, і з великими, з малими, з середніми, і з надвеликими так само. Дуже багато. І не тільки з тракторами, з комбайнами, з вантажними автомобілями і так далі. У мене купа досвіду, купа по всьому. Купа. Я просто знаю, за що я говорю. На тому крапка. Думайте, гадайте, дивіться на людей, які того варті. Посилання на Івана в описі, заглядайте. Там є на що глянути, там людина адекватна. Він з тим японцем. І японець разом з ним. Подружилися зразу, бо то є хазяїн, а то є трактор. Такий, як треба. І він його таки треба підібрав. І за ним дивиться, пильнує його. Повторяйте, запам'ятовуйте, слухайте, тоді у вас все вийде. А наразі, добре, хлопці, я думаю, що ви мене почули. Посилання на все в описі. Будьте уважні. Будьте всі здорові.